Ну що ж, рухаємось далі. Як обіцяли, перші гості сьогоднішнього ранкового святкового ефіру до нас вже завітали. Це Світлана Куриленко та Ольга Шаркова, організатори гастролей Гомельського міського молодіжного театру, театральна компанія «Мельпомена». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Студія. Так. Одеса. Доброго ранку, студія Одеса і Іра з Сашою. Так, сьогодні традиціям не зраджую, так рано прокинулися, приїхали до нас. Угу. Нормально себе почуваєте? Так, це нормально прокидатись, да, так? З удовольствием. Ну, добре. А, то ви завжди так рано прокидаєте. Ми просто шукаємо собі. То рано встаєте, в студії розповідає про гастролі Гомельського міського молодіжного театру. Ми просто інколи прокидаємось і якось так, ну хочеться на заміну когось відправити, тепер будемо знати, до кого звертатись. Що ні, тебе не за що, ні, ти що, ти тут працюєш довічно, не треба влякатися. Так от, розповідай. От, дякую. Ну, були вже в нас в студії деякий час, і Гомельський театр також був з гастролями в Одесі, зокрема. Але тепер буде інша вистава, так? Розповідайте про цю виставу, що це за вистава? Вистава насправді легендарна, тільки починаючи навіть з драматурга, який Мартін Макдонах, який, можна сказати, це вже сучасна класика, який є примом, так сказати, Королівського театру, драматургом, примом драматургом, якщо можна так сказати. Його порівнюють з Шекспіром, багато творів по всьому світу ставлять. І «Королева краси» не виключення. Є багато вистави в Києві саме таких. Але чим унікальна саме ця вистава? Тому що вона дійсно лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Майстерна драматургія, режисура, майстерно вибудовані декорації. Вони, ну, дійсно там до самих дрібниць продумані. І яєшня пахне на всю залу, печеться. І вода з крану л'ється, і піч топиться, йде дим. Ну, це дійсно потрібно побачити. Ну, це масштаб. Відчути, так. Так. Але вам треба просто писати, щоб люди поїли перед виставою, щоб кинуться на акторів просто. Не по собі треба. Ну, вибач, так, дійсно. Ну, ще хочу сказати, що, звісно, там декорації – це не головне, тому що гра акторів не перевершена. Зразу дві актриси з цієї вистави отримали приз за найкращий. У нас в Україні, до речі, був міжнародний фестиваль. В Ніжині, так. І вони отримали приз за найкращу жіночу роль. Це дійсно феноменально, це торкає до глибини душі. Це, ну, і сучасно, і не вийде з моди. І дійсно історія двох жінок, яка зачіпить абсолютно кожну душу в залі. Ну, дуже така сповідь. Можна так сказати. Ну, я хочу нагадати, що ми говоримо про виставу «Королева краси», яку можна буде побачити 24 лютого в Російському театрі Одеси. Початок о 19:00. Ну і, до речі, в нас є уривки з вистави, які знімали в інших містах. Де знімали, до речі, не знаєте? Ну, і в Мінську була. Це на батьківщині театру знімалося. Я пропоную зараз переглянути ти уривочок і потім продовжимо. Thank you.
тепер емоційніша, ніж в багатьох голівудських фільмах, якщо чесно. Я навіть злякалась в якийсь момент, ви це чули. Ну, дуже... На щастя, в тебе немає валізи, тому ти так не накрилася. Я не спала, так і не накрилась валізою. Ну, дуже професійно і дуже емоційно. А ви уявляєте, що буде відбуватися в театрі, коли ви будете дивитися це? Ну, я серйозно кажу, я теж, жарти жартують. А як взагалі, хто, в мене так багато питань, не знаю, з якого почати. Як взагалі ставилася ця вистава? Можливо, хтось надихав, тому що ну, дуже професійний рівень і дуже емоційно все. Ну, про режисера можу сказати, це Віталь Кравченко. Він один із ведучих, напевно, в Білорусі режисерів. Тобто він працює і в Мінську в багатьох театрах, ну і Гомельський молодіжний театр. Це теж, ну, насправді, дуже цікава історія цього театру. Він ще недавній час був, ну, такий собі регіональний маленький театрик. Але з приходом нового директора, яка залучає цікавих режисерів, дійсно, рівень і вистав виріс, і глядачів, ну, я була у них на прем'єрі, буквально там не цієї вистави, іншої цього літа, то зала просто переповнена. І що саме цікаве, з'їжджаються критики із Росії, з України, з Мінська. Ну, дійсно таке культурне, цікаве, здорове середовище. І саме Віталь Кравченко, от режисер цієї вистави, рівень, ну, от ми приїздили минулого разу з виставою «Метод», зовсім різні вони ці вистави, але його почерк дуже такий близький людям, мені здається, зрозумілий і зачіпає, дійсно зачіпає. Те, що відбувається, може відбуватися в житті кожного. Так. Таке дійсно історія, як то кажуть, з кухні є таке. Вислів режисерів, наскільки мені відомо. А, так, що? Ні, нічого, я просто. Мені здалося, я тебе не перебив. Ти хотіла б спитати щось. А як підбрали ви взагалі акторів? Тому що ми бачимо, що тут просто кожен актор настільки вжився в роль, що ти дійсно відчуваєш цю історію, хоча я бачила лише декілька хвилин. Як підбирали, я дійсно не знаю, але я можу сказати, я бачила цих акторів після вистави, ну це дійсно просто вижаті лимони. Якщо глядачі виходять, ну я про себе можу сказати, тому що я бачила цю виставу. Це така вистава, про яку думаєш не просто там півгодини після, день після. Я ходила десь неділю під враженням, ну тому що така історія, не хочу в деталях розповідати сюжет, але вона дійсно зачіплює кожну людину, вона мати, діти, відносини, оця кухонна тема нібито, але вона дійсно актуальна в кожному житті. І актори віддаються просто наповну, на 125% глядачам. Глядачі дійсно це відчувають. Хоча вистава є і сарказм, і гумор, звичайно, але от ця... така іскріння історія дійсно не лишає нікого байдужим. Ну, до речі, наскільки мені відомо, в нас готово вже ще звернення акторів, так? Так. Режисер підказує, що чекаємо. Акторський склад, ось були титри під час цього ролику: Валерія Лагута, Галина Анчишкіна, Сергій Артеменко та Ярослав Кобиляцький. Тобто, Кублицький. Кублицький, тут, мабуть, помилка. Всього 4 актори на сцені, так? Так. І безліч реквізиту. Хто цей реквізит привозить? Чи це вже ваша частина також, зокрема? Чи є люди спеціальні, які це монтують, за цим ну, слідкують? Так, це ціла, це професійні, так сказати, гастролі, да, де їдуть ціла група театру, їде завпост театру, їде окрема машина з декораціями, це саме не підбор, як зазвичай буває да, у нас тут, а саме їхні автентичні декорації, те, що було виготовлено, зрозуміло. Де були вже в Україні з цією виставою? Чи тільки на фестивалі в Ніжині. А, тобто ось. Для України це, можна сказати, прем'єра. Да. Вже, так? Ага. Так. Приємно, що це відбувається в Одесі, до речі. Взагалі ще побудете в українській виставі? Так, ми, в нас 23 лютого це Київ, музична консерваторія імені Чайковського. І тут ми будемо в Російському театрі понеділок, щоб трошки урізноманітнити, так сказати, робочі будні. Понеділок і без того важкий. Ну, тут ще на. Ні, ну, будемо чекати дійсно виставу і 24 лютого. І каже режисер, що є в нас звернення акторів. Давайте його подивимось.
Украина! Мы Гомельский городской молодежный театр, и мы снова едем к вам в гости и везем наш потрясающий спектакль «Королева красоты». 23 февраля на сцене Национальной музыкальной академии имени Чайковского в Киеве, а 24 февраля в Одессе на сцене Одесского академического русского драматического театра. Приходите, будет круто! Замість тисячі слів. Замість тисячі слів. Ну що ж, дякуємо. На жаль, час вичерпався. Будемо говорити, приходьте ще з іншими виставами. Приїдіть до Одеси і приходьте до нашої студії. Світлана Куриленко, Ольга Шаркова, організатори гастролей Гомельського міського молодіжного театру, театральна компанія «Мельпомена». Нагадаю, сьогодні говорили про виставу «Королева краси», яку можна буде побачити в Одеському російському театрі 24 лютого. Того о 19:00. Квитки є в касах міста і на відомих ресурсах в інтернеті. Тож до зустрічі 24 лютого в російському театрі на виставі «Королева краси». Дякуємо, приїздіть ще і гарних гастролей. Дякуємо. Ну а ми продовжимо за декілька хвилин після невеличкої реклами.